За кожною справою – життя та доля людини, яка потребує підтримки. Така відповідальна і вкрай важлива робота працівників соціальної сфери. Займаємося щоденно, рутинною роботою і маємо забезпечити виплати всіх державних допомог, пільг, житлових субсидій та компенсацій. Наразі в області у нас на обліку перебуває 100 тисяч одержувачів державних допомог, 155 тисяч внутрішньопереміщених осіб обліковано. Отримують у нас грошові виплати 34 тисячі, тепер з опалювальним періодом ця цифра буде, думаємо, 44 тисячі одержувачів житлових субсидій. Ну і реально 34 тисячі отримують готівкою пільг, різних видів пільг. З державного бюджету наразі в нас скеровано близько 2 мільярдів гривень на ці такі виплати. А під час воєнного стану роботи фахівцям Департаменту соцзахисту населення Закарпаття додалося. Адже крім краян, допомога потрібна і вимушеним переселенцям. Болюче питання – це виплата внутрішньопереміщеним особам так званої державної допомоги на проживання. В області у нас 155 тисяч облікованих внутрішньопереміщених осіб. І наразі спочатку лютого на сьогодні виплата становить 1,5 мільярда гривень. Ми розуміємо, що є багато нюансів, які впливають, такі об'єктивні, технічні моменти, коли десь не спрацювала система, не спрацювала дія. Це все залежить не тільки від нашої роботи, але й від роботи всієї системи. Наразі готуються передати справи отримувачів житлових субсидій та пільг Пенсійному фонду. З 1 грудня 2022 року саме ця установа буде здійснювати їх нарахування і виплату. До моїх основних обов'язків належить саме гарантія та надання соціальних послуг у обласних закладах соціальних, тобто закладах обласного підпорядкування. Це психоневрологічні інтернати, дитячі будинки-інтернати, геріатричний пансіонат та інші центри, які надають соціальні послуги. Основним таким, з чим ми стикнулися під час війни, що нам довелося забезпечити саме прийом евакуйованих із аналогічних закладів психоневрологічних інтернатів областей, де ведуться бойові дії, та розмістити їх до наших. Довелося розширити кількість ліжкомість у соцзакладах краю, каже Мирослава Сухар, а також забезпечити їх усім необхідним. Це теж одне із завдань, адже у воєнний час коштів не вистачає у бюджети. Тому заручилися допомогою обласної влади, благодійних та громадських організацій, УВКБ ООН. Такі важкі часи, коли вам додається додаткова кількість осіб важких. Перше, в них психологічний стрес, вони не розуміли, куди їх везуть. Це довга така робота психологів, щоб людей заспокоїти, що їх не вивезли туди, за поребрик, що їх привезли в Закарпаття, що про них тут будуть дбати, що їм тут буде спокійно. Але з кожним днем така потреба зростає все більше і більше. На жаль, ми вже вимушені по деяким закладам відмовляти, що в нас вже немає можливості прийняти певну кількість осіб і саме таких, тому наразі ми вже забезпечуємо проживання, харчування, надання соціальних послуг тих уже категорій осіб ВПО, які приїхали. Без затримок і в повному обсязі. Попри виклики воєнного часу, у Закарпатті заборгованість з виплати усіх видів державних допомог відсутня. Перші дні це було 300-350 тисяч осіб. І всіх потрібно було якось прихистити, знайти їм проживання, організувати харчування, вибудувати логістику, як цих людей відправити. Дуже багато в той момент також через Закарпаття виїхало за кордон. Тобто всі служби органів соціального захисту і інших служб, і волонтери дуже велику роботу зробили, благодійники. Буквально за дуже короткий термін мобілізувалися і відпрацювали механізм і логістику, як допомогти людям. Тому найвеликий виклик – це війна.
Все інше вже зараз систематизувалося, стабілізувалося, почалися виплати внутрішньо переміщеним особам. Попереду зима, але Віктор Мацола запевнив, усі отримувачі субсидій на житлово-комунальні послуги та тверде паливо, а їх наразі 50 тисяч сімей краю, отримують автоматично. Не потрібно нікуди йти. А загалом у Закарпатті ситуація стабільна і прогнозована. Якщо дивитися державний бюджет, який прийнятий, який вже прийнятий на 23-й рік, то більше видатків держава спрямовує на сферу оборони. Це зрозуміло. Держава в стані війни. Другі видатки по розміру і по об'ємах, які є в державному бюджеті, це соціальні видатки. Їхній розмір не зменшується. А навпаки, там є ріс, бо може контингент зрости. Тому ніяких проблем з виплатами в майбутньому, в наступному році, я не бачу. Думаю, що фінансування так само буде проводитися своєчасно і в повному об'ємі. Понад 5 тисяч працівників соціальної сфери Закарпаття обслуговують понад 400 тисяч краян. Це практично кожен третій закарпатець, тому роботи і викликів багато, але справляються.